Проблема безпритульних тварин нікуди не поділась, ба більше, навіть погіршилась. Волонтери розповідають про збільшення кількості бродячих на фоні повномасштабної війни. Крім того, з настанням зими тваринкам просто ніде зігрітись. Чому? Дивіться далі у сюжеті. Зазвичай бездомні коти та собаки знаходять затишне місце у підвалах будинків. Маленькі віконечка є прихистком для чотирилапих. Проте на зиму їх зачиняють, бо існує ризик перемерзання системи опалення, розповідає Ольга Протасенко. Більшості людей це не подобається, тому зі слів пані Ольги доводиться виконувати роботу по декілька разів. Відповідно нормативних документів, взагалі-то підвальні приміщення і технічні поверхи повинні бути відкриті і провітрюватися, так як там знаходяться всі труби. Але в зв'язку з тим, що в нас бувають зими холодні і всі мережі проходять особливе опалення, по наружних стінах входи йдуть підвальні приміщення, тому для того, щоб не було проблем з опаленням, в першу чергу, ми на зимовий період закриваємо технічні вікна, в основному фанерою. Це закрили на зиму, відкрили з настанням весни. З мешканцями будинків працівники управлінської компанії постійно проводять бесіди. Ольга Протасенко каже, просять черкастів пускати бродячих тварин у підвали або під'їзди. Ми все розуміємо, дійсно, тварин треба зберігати і піклуватися про них. Але я не думаю, на сьогоднішній день мешканці повинні розуміти і нас, тому що вдруг перемерзне система і будинок залишиться без опалення, це, напевно, більш важливо, я так вважаю. Але для того, щоб їх зберегти, можна, хто піклується про них, я так думаю, вийти, відкрити підвал, запустити котиків, потім прийти, відкрити підвал, щоб вони вийшли на вулицю, погуляли. Так як ми в квартирах, хто утримує собак, котів вигулюють. Я думаю, так можна вирішити і житловим будинкам нашого фонду. Зоозахисниця Оксана Савіцька каже, рішення міської ради прописано, що бездомні коти та собаки є екосистемою міста, тому відповідною постановою заборонено перешкоджати їхньому доступу до підвальних приміщень. Крім того, пані Оксана вважає, якщо управлінська компанія все ж проводить подібні заходи, вони мають надавати альтернативу. Якщо управляюча компанія, управителі будинків, голови ОСББ перешкоджають цьому, мешканці можуть це оскаржувати. Якщо ж хтось хоче перешкоджати цьому, тобто мається на увазі потраплянню тварин до підвальних приміщень, він має забезпечити альтернативу. Тобто це буде розумним і конструктивним рішенням, яке примирить всі сторони. Ми наразі реалізуємо такий проєкт «Котохатка» і будемо забезпечувати містянам там, де є дуже багато котиків, які потребують притулку на зиму, будемо ставити котобудиночки. Зі слів Оксани Савіцької, через повномасштабну війну на вулицях міста побільшало бездомних тварин, адже їхні власники переїхали, залишивши чотирилапих на призволяще. Тому у Черкасах проводять благодійну акцію «Подаруй мені зиму», збирають корм для тваринок і передають доглядальницям, та навіть відправляють у деокуповані населені пункти України. В місті з'явилося досить багато безпритульних тварин, яких залишають ті люди, які почали виїжджати із міста через воєнні дії, яких, до речі, у нас не проводиться, але це не зважає викидати тварин на вулиці. Відповідно, ми намагаємося допомагати, тобто ми залучили кількох благодійників для програм безкоштовної стерилізації. Зараз триває збір корму, акція «Подаруй мені зиму», ми її проводимо у черкаських вишах та школах. І збираємо корм і передаємо опікунам. Також ми почали допомагати тваринам у гарячих точках і через волонтерів, які вирушають мужньо кожного тижня до гарячих точок. Якщо ви хочете допомогти безпритульним тваринкам, можете зробити це самостійно. Змайструвати будиночок для котиків чи собачок, або ж принести корм. Щоб долучитися до благодійної акції або отримати пораду з цього приводу, телефонуйте за номером 098 482 89 79. Можна звернутися до майстра, який допоможе виготовити будку, наприклад. Можна зробити це самим. Можна, наприклад, всім будинком вийти, наприклад, зробити такий суботник, перетворити це в якесь цікаве таке, цікаве явище, скажімо так, якусь подію, так? Наприклад, потім там зробити якийсь чай, кашу на гарячому, гарячу кашу, да? Зробити це перетворити в якийсь пікнік. Тобто це буде корисно і просто для всіх буде просто приємною подією. Всі, скажімо так, ми навчимо наших дітей турбуватися про братів наших менших. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.